За мить у фактах, на Донбасі знову жертви серед цивільних. Двоє людей загинули у районі Дебальцевого. Терористи стріляли з градів. Український сніданок відбувся на Всесвітньому економічному форумі. Дивіться спеціальний репортаж із Давоса. Україна посилює безпеку. У мирних містах збільшать патрулювання, а у зоні АТО – пропускний режим. У гонитві за сонячним каменем на Волині незаконні копачі бурштину у пошуках скарбу розривають фермерські угіддя. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго дня. Складна доба для українських військових та мирних жителів Донбасу. На терористи 115 разів відкривали вогонь. Не припиняються жорсткі бої за Донецький аеропорт, метеовежа, диспетчерська і пожежна. Під контролем кіборгів вони тримають позиції та б'ють ворога артилерією. Поблизу 29-го і 31-го блокпостів біля Кримського та Нижнього також запеклі бої. Бойовики намагаються наступати на Бахмутській трасі. Двічі потужні атаки найманців супроводжувала артилерія. Наші бійці дають відсіч. Бойовики не змогли суттєво просунутися у сторону річки Сіверський Донець. Втратили не менше 4 бронемашин та в результаті залишили 31-й блокпост. Терористи знову обстрілювали Кримське, Тоненьке, Дебальцеве, Станицю Луганську, Юнокомунарівськ, Золоте, Миколаївку. Над Кримським працював ворожий безпілотник. На Маріупольському напрямку відносне затища. Позиції наших армійців атакували 6 разів. З 18 до 6 години ранку бойовики здійснили 21 обстріл позицій сил українських військових. З реактивних систем залпового вогню «Град» бандити обстріляли Кримське, Тоненьке та Дебальцево. З мінометів, артилерії та самохідних артилерійських установок 4 рази обстріляли Станицю Луганську. На території Луганської області зафіксовано 8 обстрілів мирних населених пунктів. Складна ніч була в Донецьку. Від ворожої артилерії загинула одна людина, ще одну поранено. За минулу добу у шахтарській столиці загинуло 11 людей. Знищено також декілька приватних будинків, пошкоджено садочок. На Луганщині бойовики атакували будинок для літніх людей у селі Валузьк, неподалік Станиці Луганської. Тут мешкає 60 стареньких. Інформації про жертв немає, люди у шоковому стані. У Дебальцевому бойовики о 5-й ранку розстріляли житловий будинок. Про одного загиблого говорять у Донецькій міліції. Артобстріл житлового сектора Красногорівки тривав до 3-ї ночі. Двоє людей загинуло напередодні у результаті обстрілів у селищі Миронівській. У Мар'їнці від куль терористів помер 9-річний хлопчик. Його старший брат та бабуся поранені. У групі «Інформаційний спротив» кажуть, російсько-терористичні війська пробують наступати. У район Донецька перекидають живу силу і техніку. На Докучаєво рушила танкова рота. На ділянці Піски-Авдіївка ворог за добу отримав мінімум 10 танків і 8 броньовиків. Сюди прибуло і 300 найманців. В епіцентрі боїв також Горлівка. Росія почала готувати 12-ту колону так званого гуманітарного конвою для Донбасу. Про це повідомляють у російському МНС. Коли цей конвой вирушить в Україну, не кажуть. Нагадаю, щоразу після таких допомог від Москви у зоні АТО терористи збільшували кількість обстрілів. Про це неодноразово наголошували у РНБО. Обстріл зупинки громадського транспорту у Донецьку вівся з північно-західного напрямку із мінометної або артилерійської зброї. Такі висновки моніторингової місії ОБСЄ. Самі ж бойовики одразу після трагедії заявили, стріляли з міномета. Ця зброя працює на відстань до 10 кілометрів. Приблизно на такій дистанції у північно-західному напрямку від місця трагедії селище Октябрське, підконтрольне терористам. Тут встановлено їхні мінометні та артилерійські розрахунки. Також на Нагадаємо, вчора Генеральна прокуратура повідомила, обстріл по зупинці вівся із пересувного міномета, встановленого на вантажівці. Нагадаю, вчора вранці терористи обстріляли зупинку завод «Босе» у Ленінському районі Донецька. Під вогонь потрапив і тролейбус. Загинуло 9 городян, 7 поранено, заявляють у Генпрокуратурі. Деякі ЗМІ кажуть про 13 жертв. Різко засудив теракт Радбез ООН. Тут наголосили, обставини трагедії мають бути об'єктивно розслідувані, а винні – покарані. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International заявила, обстріл зупинки є порушенням міжнародного гуманітарного права.
Український сніданок сьогодні на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Майданчик для обговорення подій в Україні з 2005-го тут щороку організовує фонд Віктора Пінчука та міжнародна інвестиційно-консалтингова компанія East One. Бізнесмени, політики, філантропи нині говорили про війну на Донбасі. Про те, що увесь світ має допомогти нам впоратися із російською агресією та провести реформи. Про нинішню ситуацію в Україні розповідали українські міністри економіки та фінансів. Усі подробиці українського ланчу у Давосі у матеріалі Андрія Гетьмана. Ситуація в Україні важлива для світу. Нині ставки особливо високі. Фактично, у нашої держави не залишилося іншого вибору, як під час війни провести ефективні та успішні реформи. Про це говорили у Давосі. Сьогоднішній день на Всесвітньому економічному форумі розпочався з українського сніданку. Сюди рано вранці прийшли люди, які ухвалюють глобальні рішення, аби почути з перших вуст, що відбувається в Україні. Це традиційний майданчик для обговорення подій в нашій державі, який з 2005 року проводить фонд Віктора Пінчука та компанія East One. Така інформація особливо важлива для бізнесменів, політиків та громадських діячів. Фінансовий гуру Джордж Сорос сказав, що в той момент, коли Україна воює на сході за свободу, демократичні цінності, народжується нова Україна. Тому світ має негайно допомогти. Нові люди в керівництві почали реформи. Вони лише на самому початку. Саме тому міжнародна спільнота і ЄС мають допомогти Україні для отримання фінансової стабільності. Це питання кількох найближчих тижнів. Попередній очільник Єврокомісії Жозе Мануель Барозо визнає, раніше потрібно було більше допомагати Україні, але нині є ще час і можливості для нової допомоги. Поки ситуація з безпекою важка, але в той же час Європа і Америка мають ще більше допомагати. Так на реформи піде час, тому без масивної підтримки може бути справжній колапс. Зараз момент істини, наполягає гарвардський професор Ларі Саммерс. Світ має прийти на виручку і допомогти в проведенні реформ ще активніше, ніж раніше. Глобальні фінансові установи мають дати гроші діяти швидко і часто неординарно, тому що приватні фінанси прийдуть, але пізніше, а не просто зараз. Гроші для України порівняно невеликі, якщо дивитися, як допомагали Греції. Ця допомога повинна сприйматися як інвестиція, бо якщо зараз не діяти, наслідки будуть геополітичною катастрофою. Лише успішна і сильна Україна зупинить агресію Путіна. Український уряд перейшов від слів до діла, каже міністр фінансів Наталія Яресько. Нині почалися реформи, про які говорили десятиріччями. Це стосується податкового кодексу і змін на ринку газу. Гроші МВФ – це фінансова подушка, яка допоможе стабілізувати ситуацію в країні і, найголовніше, повернути довіру до влади. Місія вже в Києві. Місія планує бути в Києві до 29 січня. І мій намір – домовитися з ними по цій програмі до 29 січня. Тобто перед нами дуже велика робота – пояснювати, що ми можемо зробити, щоб вони змогли вже дати нам перші якісь транші при кінці лютого місяця, спочатку березня. Фактично, від України зараз вимагають робити все й одразу. Але таке випробування лише загартує українців. Україну тренує світова спільнота та обставини як найкращий тренер. Ми біжимо марафон, але у форматі спринту, тобто швидкими темпами. Водночас всередині країни існують бар'єри. Це корупція. В залі засідань усі учасники проголосували і визнали її проблемою номер один в країні. Саме тому, кажуть наші урядовці, важливе створення антикорупційного бюро. А от у зовнішній сфері учасники українського сніданку вказали, необхідно продовжити тиск на Росію, щоб вона припинила агресію в Україні. Знаменитий журналіст Томас Фрідман каже, зіткнулася політика сверхвпливу від 19 століття, як це робить Путін в Україні, з 21 століттям, коли люди і громадянське суспільство визначають, що є важливим. Саме такі українці і розпочали революцію гідності та вимагають від держави змін, каже засновник українського майданчика у Давосі Віктор Пінчук. Ровно год назад, в этот день, в Давосі, на українському мероприятии, я как раз попросил всех присутствующих почтить память тех первых пяти погибших на Майдане, это было пять первых человек, да-да, почтить минутой молчания. Я сказал, с тех пор прошел год, мы потеряли более 5000 украинцев. И я сказал, что им не нужно наше молчание. Им нужно, чтобы у нас был жесткий разговор, чтобы были очень жесткие, тяжелые вопросы и честные ответы. Им нужны изменения, им нужны реформы, им не нужна пустая болтовня. Я считаю, что сегодня у нас не было красивых речей, был откровенный разговор, были жесткие вопросы к нашим вот членам новой команды украинской со стороны наших, ну, западных партнеров. Саме складні умови і об'єднують людей. В Україні залишився лише один шанс – бути ефективною. Права на помилку більше немає. З Давоса Андрій Гетьман, Андрій Біньковський. Факти. АСТВ.
Сьогодні в уряді закликали посилити охорону стратегічних об'єктів країни, насамперед залізничні станції, повітряні та морські порти, електростанції, гідротехнічні споруди. Таке доручення керівникам областей дав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на урядовій нараді. Відтепер мережі водопостачання, газові системи та місця масового скупчення людей охоронятиме подвоєна кількість патрулів. До охорони залучатимуть і силовиків, і громадські організації. Також очільники областей мають надати мобілізаційний план економіки на випадок, якщо країні доведеться повністю перейти на воєнні рейки, наголосив Яценюк. Як зазначили представники РНБО, ситуація у країні під контролем, але пильність не завадить. У містах посилять роботу гарячих телефонних ліній та збільшать кількість камер спостереження. При цьому пропускний режим у зоні АТО ніхто не скасовуватиме. Навпаки, його посилять, аби припинити постачання зброї та вибухівки із окупованих територій. 7 транспортних коридорів працюватимуть і зачинятимуться у випадку активізації бойових дій на лінії зіткнень, розповів Олександр Турчинов. Такі заходи керівництво держави пояснює новими хвилями терору проти мирного населення Донбасу. Основне завдання сьогоднішньої наради – це координація дій органів влади з метою забезпечення безпеки громадян, охорони найбільш важливих об'єктів інфраструктури, громадського порядку, посиленого режиму патрулювання українських міст, щоб кожен українець відчував себе в безпеці в цій сьогодні вкрай складній ситуації. На превеликий жаль, терористична загроза стає сьогодні реальністю. І саме тому, без будь-якої паніки, без будь-якої суєти, ми повинні забезпечити адекватні контртерористичні заходи. У Дніпропетровську на цю годину більше тисячі людей зареєструвалися здавати кров пораненим бійцям. За годину після початку доброчинної акції навіть припинили записувати охочих, не очікували такої кількості людей. Кров приймають у лікарні імені Мечникова, тут немає власної станції забору, тому замовили пересувну. Вже зранку зібралося більше 2000 дніпропетровців, люди продовжують йти. Лікарі перенаправляють до Дніпропетровського банку крові. Нагадаю, у лікарні імені Мечникова за останній тиждень шпиталізували близько 130 поранених бійців, у тому числі 22 цієї доби. Більшість із них із Донецького аеропорту. Більше про це дивіться вже о 15:45 у нашому наступному випуску. Великої уваги нині потребують діти війни, ті, хто залишився у зоні АТО та вимушені переселенці. Із малюками, які бачили смерть, вбивства і усі жахи бойових дій, мають працювати психологи. Черговий етап підготовки таких фахівців відбувається сьогодні у столиці з ініціативи фонду Ріната Ахметова. Психологам, серед яких є жителі окупованих територій, передають досвід кращих світових практик. Малечі Донбасу потрібна кваліфікована допомога, адже через дитину можна доступно стукатися і до душі дорослої людини та допомогти пережити трагедії. Ми вкрапляємо роботу психолога в знакому для дітей ігрову діяльність. І це несе достатньо целебний ефект. Більшість психологів просто не вистачає елементарних знань і навиків, як же справлятися з такими складними обставинами, конкретно наслідками війни. Ми розробили програму, яка так і називається «Травма війни», і запустили її. На Одещині мешкають близько 20 тисяч вимушених переселенців з Донбасу. Нині вони отримують гуманітарну допомогу від місії ООН. Насамперед, понад 1500 продуктових наборів роздадуть багатодітним родинам, пенсіонерам, інвалідам. Найближчим часом очікують нову партію гуманітарки від ООН. Люди отримують теплі ковдри, одяг та білизну, розповідає Роман Стебальце. Гречка, макарони і цукор, олія, рибні та м'ясні консерви. Такі продуктові набори одеські волонтери видають переселенцям із зони АТО. Допомога надійшла від місії ООН. За приблизними підрахунками, в Одеській області до 20 тисяч переселенців. Але харчі отримують лише ті, кому нині найважче. Живемо поки по накопленні тратимо, які копили. Я ж до декрету працювала, звісно. Вот. Помагають родителі мої. Разве не существенно, якщо я 1000 пенсій отримую? Мені здається, це огромна допомога. Тушонка, це вже можна і щось приготувати. Та взагалі, за будь-який кульок дякую. Зараз все дуже дорого в магазині.
Пенсіонери, інваліди, багатодітні та малозабезпечені сім'ї, а також вагітні, матері-одиначки та мами з дітьми до 3 років. Саме цим категоріям переселенців в першу чергу адресована допомога. Аби її отримати, варто лише підтвердити свій статус документами. Видача відбувається при пред'явленні справки о переселенні, яку видає районний фонд соціальної защити, і якщо попадає чоловік в категорію громадян. Для Одещини місія ООН виділила 1700 продуктових наборів. Гуманітарну допомогу видають щодня на складі волонтерської організації, яка від початку конфлікту на Донбасі власними силами допомагає людям, що залишили свій дім через війну. На кожного чоловіка видається один набор. Тобто, якщо це мама-одиночка, у неї 3 дітей, вона повинна отримати 4 набори. Якщо це сім'я пенсіонерів, 2 пенсіонера, не кожен отримує по такому набору. Менше ніж за тиждень волонтери роздали більшу частину продуктових наборів. Кажуть, спеціально збільшили час роботи. Додатково залучили людей, аби ті, хто потребує допомоги, якнайшвидше її отримали. Також найближчим часом тут очікують ще одну партію гуманітарки від ООН для переселенців. Привезти мають постільну білизну, теплий одяг та ковдри. Роман Стебельце, Олексій Барановський. Факти ICTV. На Волині процвітає незаконний видобуток бурштину. Нахабні копачі шукають цінний камінь просто посеред приватних фермерських угідь. Горе-видобувники перекопують поля так, що весною на них нічого не проросте. Люди вже й ловили порушників на гарячому, здавали в міліцію. Та кількатисячні штрафи злодіїв не лякають. Репортаж Катерини Курбанової. Знахабнілі копачі бурштину дісталися до фермерських полів. Добувачі сонячного каменю в гнитві за незаконною наживою псують сільські угіддя. Косовиці у селі Люб'язь вкрилися десятками глибоких вирв. У них стоїть вода. Обробляти ці поля навесні тепер не можна. Вони як і ями поробили. Що тут робити? Чим їх загорнути? Я не знаю. А багато ям таких? Багато. Тут 13 чи 14 ям. І воно вже видно, де підготовлювали знову. Я не знаю взагалі, що робити. Тут і трактором не засипли, бо ніхто не схоче, бо може трактор туди піти. Вперше непроханих гостей на своїх угіддях селяни помітили ще в жовтні. За місяць компанію копачів вдалося зловити на гарячому. Люди викликали міліцію. Та цього часу вистачило, аби добувачі бурштину перекопали приватні угіддя і дісталися земель Національного парку Прип'ять-Стохід. Нахабство копачів та бездіяльність правоохоронців неабияк розлютило місцевих. Поперекопували там, де можна, доїзд, де легший, наставили кошок. І все, і після цього я бачу, вже нічого не чіпають. А так, ну що ж, бачимо, що саме себе вроді би захищаємо, ну що ж, бо іначе ніхто не захистить. Приїдуть з автоматами і все. А так трохи колесна пробивали, так вже зараз й не їдуть. Боронити свої землі люди вирішили самі, створили громадське формування самооборони села Люб'язь. Нині чекають на офіційне погодження. Тепер 30 чоловіків самотужки контролюватимуть наділи від непроханих гостей. Статут передано для погодження у райвідділ, ну, Любешівський райвідділ міліції, але вони його ще не погодили. Вони що стягнуть, буде видано посвідчення, пов'язки, і вони будуть проводити чергування, щоб не допустити більше дерибану землі. У міліції зізнаються, ловити таких злочинців непросто. Людей мало, і техніки, яка швидко може доправити слідчо-оперативну групу на місце злочину, немає. Торік на гарячому піймали майже 30 незаконних копачів бурштину. На користь держави з них стягнули майже 200 тисяч гривень штрафу. Конфіскували обладнання. Втім, таке покарання нікого не лякає. Дана кримінальна відповідальність є, вона не є такою, напевно, суттєвою для того, щоб люди цього боялись. Тому що штраф у вигляді 6400 гривень, ну, максимум 7300, він не суттєво впливає на свідомість громадян, тому що їхні реальні заробітки від незаконного видобутку, я не знаю, в 12 разів більше, ніж те, що він заплатить по суду. Не бояться порушники і спільних рейдів, які час від часу проводять правоохоронці, лісівники та активісти. Поки припинити бурштинове беззаконня та налагодити офіційний видобуток соняшнього каменю нікому не під силу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.
Один з найвідоміших і найпопулярніших басейнів Києва «Юність» можуть передати у приватні руки. Принаймні, у цьому переконані батьки дітей, які займаються у школі вищої спортивної майстерності. Басейн у самісінькому центрі столиці. Тут займаються як школярі, так і професійні спортсмени. Зокрема, до міжнародних стартів готується і багаторазова чемпіонка України та етапів Кубка світу Дарина Зевіна. Втім, минулий рік для басейну «Юність» був скандальним. Діючий директор звільнив майже половину персоналу. Технічний стан будівлі жахливий, а на додачу з'явилася інформація, що спорудою зацікавився один із фітнес-клубів. Багаторазові звернення батьків до столичної влади, адже басейн належить містові, у грудні закінчилися перевіркою, але її результати невідомі. Шукати правди юні спортсмени сьогодні прийшли під стіни київської адміністрації. Чиновникам передали листа із проханням оприлюднити дані перевірки і змінити директора. Акту перевірки не бачили і у департаменті спорту. Хотят бассейн забрать. Те люди, вот мы, которые не хотим позволить это сделать, да, мы мешаем директору Гатченко, и он нас выжимает, выдавливает из бассейна, то есть нашу группу и детей. То вопрос относительно того, что передачи коммунального предприятия «Школа высшего спортивного мастерства» не стоит. Но на сегодняшний момент большинство документов и со слов мы знаем, что, скорее всего, что будет приказ об увольнении Гатченко Олега Юрьевича. Сьогодні день ручного письма. Наші журналісти поцікавилися, чи пишуть люди нині листи або листівки. Не електронні, не смс чи повідомлення у соцмережі, а від руки. Чи справді друкована літера витісняє букву написану? Віталій Захаров про користь ручного письма. Це звичайні київські школярі. На уроках виводять літери від руки. Рідна мова, материнська, ти душа нашого народу. А як тільки пролунає дзвінок, учні одразу беруться за гаджети, планшети і телефони. Замість записок передають однокласникам повідомлення у соцмережах, дописують реферати та відправляють імейли. Що таке писати лист від руки, знають менше половини класу. Ти відправив і зразу воно комусь прийшло, ну і потім писати теж не, рука не встає. Іноді, коли забуваємо зошити, то можна використовувати планшети для друку, для того, щоб записати класну роботу. Писати від руки як-то довше і не так удобно. Комп'ютер допомагає, наприклад, навіть якщо ти неправильне слово написав, він допомагає тобі його справити, а так ти можеш ошибок кучу наділити. Дарма учні цураються письма від руки, розповідає психолог. Коли ми пишемо, задіяно багато дрібних м'язів. Імпульси передаються до різних ділянок мозку, активізовується мислення та уява. А ще дрібна моторика зв'язана із пам'яттю і мовленням людини. Ребенок, который пишет от руки, он красиво, структурированно выражает свои мысли. Он умеет объяснить, умеет рассказать, умеет преподнести информацию. У нас включается моторное запоминание, то есть мелкая моторика, да, и нам легче воспроизвести потом тот материал, который мы записали. Ручне письмо виховує акуратність та повертає душевну рівновагу, переконують слухачі курсів каліграфії. Найбільш педантичні люди годинами готові виводити ряди літер. Аби знімати стрес, на уроки приходять професійні художники, юристи, службовці. Це більше спокійствие, якась медитація виходить, вот, і успокоєння. Воспитує усидчивість, мабуть. У нас, звісно, молодіжа, вона більш подвіжна, да, на такі курси. В цілому у нас тут були люди достатньо серйозного якогось такого вже, може бути, і статусу там попадались, і мужчини, там якісь директора. Не стільки за красивою формою, як за глибоким змістом слідкують поціновувачі листів від руки. Здебільшого це літні люди. Зізнаються, звикли писати власноруч або просто не мають комп'ютера. Інші полюбляють сидіти над кожним словом. Те, що написано руками, відтворюють все, і настрій. А іноді і сльоза буває, упаде. І, мабуть, оті листи і зберігали. І електронною поштою я частіше пишу листи такого виробничого напрямку по роботі. Але вони сухі. Загалом по Україні від руки пишуть дедалі рідше, говорять цифрами поштарі. І сумки листоноші, квитанції, переписка з держустановами витісняє приватні листи. Ну, якщо раніше було полсумки, то зараз от 3/4
того об'єму? У 2009 році десь було 60 мільйонів письмової кореспонденції, яку писали люди від руки. І зараз, у 2014 році, тобто в минулому році, десь 50 мільйонів листів було написано від руки. Тож друкована літера помітно витісняє написану від руки. Та потрібно пам'ятати, що мова завжди має бути зв'язною і багатою. Неважливо, як напишуть від руки чи надрукують. Головне, щоб було написано грамотно, щоб українська мова звучала живо. Віталій Захаров, Андрій Коваль, Володимир Коваленко. Факти ICTV. На цьому все. Розвиток подій дня у фактах о 15:45 з Інною Шевченко. Вдалого дня.